Просто я забуду, это матера. Ей, мама, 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 спробуй, но пробач. Важко зрозуміти, бо батьки і діти, прірва і гора. Зламано плани сімейного клану, я не дипломат. Є чим родичів трохи та здивувати. О, це то я здивую, тата матера, я стану я асінізатором. О, це то я здивую, тата матера, я стану я асінізатором. О, це то я здивую, тата, стану я асінізатором. О, це то я здивую, маму. О, як мати та переконати. Продвинуте це ремесло, бо давно відомо, прогрес цивілізації напряму залежить від каналізації. О, це то я здивую, тата матера, я стану я асінізатором. О, це то я здивую, тата матера, я стану я асінізатором. О, це то я здивую, тата, стану я асінізатором. О, це то я здивую, маму. Ой, понтами, повними штанами. Престиж і повага про мене заговорить і радіо, і преса, бо кожен день у мене сьомий подвиг Геркулеса. Хто в мене президент? О, це то я здивую, тата матера, я стану я асінізатором. О, це то я здивую, тата матера, я стану я асінізатором. О, це то я здивую, тата, стану я асінізатором. О, це